Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на службу 102 надійшло 78 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 43 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Тетяна Плейзор народилося 6 дітей. 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 600 грамів, найменша – 2 кілограми 700 грамів. Аквапарк «Сьомий океан» тимчасово зачинений. Нагадаю, у суботу, 21 вересня, відвідувачі звернулись до медичного закладу зі скаргами на погане самопочуття. Підозрювали, що люди могли отруїтися парами хлору. За словами тимчасово виконуючого обов'язки прес-секретаря управління ДСНС у області Віталія Гриченюка, рятувальники після замірів в складі небезпечних речовин не виявили. За словами прес-секретарки головного управління Нацполіції Хмельницької області Інни Глеб, наразі відкрили кримінальне правопровадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням». Взято забір води з басейнів на аналіз та проводиться перевірка. У неділю наші кореспонденти відвідали аквапарк, адміністраторів та директора не було на місці. Пообіцяли прокоментувати ситуацію після встановлення причин отруєння. Хмельницький благодійний фонд «Хесендбешт» планує відкрити хоспіс для людей, які потребують опіки. Про це розповів директор фонду Ігор Ратушний. За його словами, наразі знайшли приміщення та ділянку для нього. Ми відчуваємо, що сьогодні є дуже багато одиноких людей, які потребують сьогодні такої опіки. Тому от сьогодні ми працюємо, у нас є в селі Печиски, є земля, і ми от працюємо над тим, щоб можна було цю землю і це приміщення, де в нас знаходиться школа здоров'я, переобладнати під хоспис. Але ми сьогодні в пошуку спонсорів, ми сьогодні в пошуку тих людей, які хотіли би допомогти нам це зробити. Нагадаю, фонд обслуговує близько 5 000 клієнтів із 31 населеного пункту Хмельниччини та надає 153 види соціально-побутових послуг. У фонді працює 115 людей, фінансується він за кошти американських благодійників. 15 фольклорних гуртів з різних областей України та Польщі з'їхались на етно-екофестиваль «Колодар» у Славуті. Захід відбувся вперше у рамках всеукраїнського проєкту «Малі міста – великі враження». Авторка ідеї проведення фестивалю Тетяна Маліновська 24 роки займається фольклором. Каже, фестиваль зроблять традиційним. Він відбуватиметься раз на 2 роки в 2-й день святкування Дня міста Славути. Чому етно? Тому що ми взагалі фольклорний колектив, який вивчає етнокультурну спадщину, пропагує її, популяризує на різних сценах, і українських, і європейських. Тому це нам дуже близько. І ми вже до того часу проводили етнофестиваль, але тільки в менших трошки розмірах, ну, регіонального рівня. А еко чому обрали? Тому що наше місто знаходиться в такій зоні, де унікальна взагалі природа, адже навколо міста Славути знаходяться з усіх боків ліси і річка Горинь. Тобто вони утворюють таке природнє коло. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!